А у Львові вимагали розшукати корупційні гроші. Громадські активісти зібралися на мітинг біля Львівської державної податкової служби. Хочуть, аби державі повернули 23 мільйони гривень, а працівників служби звинувачують у бездіяльності. Про що йдеться, дізналися наші кореспонденти. Головне управління податкової Львівщини. На площі перед входом місцеві активісти і представники громадської організації «Стоп корупції». В руках – плакати і прапори України. Навпроти – поліція. Працівників податкової Львівщини активісти звинувачують у бездіяльності. Мовляв, вони навмисно не повертають несплачені податки українців. Зокрема, йдеться про справу Лесі Софієнко, яка, за словами активістів, заборгувала державі 23 мільйони гривень. З 90-х почала працювати з біглим міністром агрополітики, поплічником якби банди Януковича. Основним завданням її, яким вона здобувала ці статки, це було агрорейдерство. Вони працювали разом в спаркі із міністром агрополітики і через державний апарат захоплювали аграрні підприємства і їх розорювали. Всі ці кошти осідали в офшорних компаніях в Лесі Софієнко. Про це активісти дізналися 2 роки тому. Звернулися в податкову. Там провели перевірку. Офіційно підтвердили підозри активістів. Довести протилежне Леся Софієнко намагалася в апеляційному адміністративному суді. Феміда винесла рішення не на її користь. Тож тепер податкова повинна розпочати процес примусового стягнення боргу, пояснюють активісти. Фактично, можна було вже здійснювати опис майна, подавати запити щодо наявності такого майна, накладати арешти. Але цього не відбувається. Нам пояснили в ДФС, що у зв'язку з тим, що у неї є ще конституційне право подати касаційну скаргу на рішення 6-го апеляційного суду. Тому вони чекають. Ну, ми не розуміємо такої бездіяльності, насправді, тому що всі підстави є. Є апеляція, яка підтверджує правильність перевірки управління ДФС у Львівській області. Чому ж тоді далі зловживається ця ситуація? Чому далі не виконується ухвала суду? Тому активісти вирішили вкотре нагадати посадовцям про їхні обов'язки. Перед будівлею податкової представники громадської організації імпровізували затримання Лесі Софієнко. В руках боржниці – сумка із грошима. За легендою, жінка їх пропонує податківцю як хабар. Це ваші кошти, це не кошти ні Софієнко, це не кошти ДФС. Це кошти народу, які у вас просто вкрали. Активісти вимагають зустрічі з очільником податкової Львівщини. Проте до людей виходить начальник управління комунікації. Пояснює, керівництво на сесії обласної ради. І переконує, процес повернення боргу розпочали. Лесі Софієнко поштою надіслали листа вимогу сплатити борг. Щоправда, вона його не отримала. Відповідно до податкового кодексу надається 60 днів для того, щоб можна було відчиняти наступні дії. Наступні дії – це є передання в суд, і суд через державних виконавців тоді прийме рішення, ну, якщо прийме рішення, буде стягувати цей борг. Добровільно сплатити борг Леся Софієнко повинна до 12 жовтня. Громадські активісти певні, повертати гроші державі доведеться примусово, адже боржниця навряд чи захоче їх віддавати. Тож продовжують стежити за роботою правоохоронців і податківців. Віктор Волков, Олексій Гребінка, подробиці, телеканал Інтер, Львів.